Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми продовжуємо з вами наше заняття і будемо говорити про роботу з підручником. Я впевнена, що вам дуже багато відомо про роботу з підручником, що ви є професіоналами в цьому, але ми будемо говорити не в цілому про роботу з підручником, а, звісно, про особливості підручників з курсу «Досліджуємо історію суспільства» 5 і 6 класу, як використати весь потенціал підручника, як з ним працювати, які методи і форми будуть найбільш доречними. Отже, почнемо з вами нашу роботу. І почнемо ми її з вами з того, що поговоримо про те, які є складники підручника, і мені б хотілося, щоб після нашого заняття ви про це знали набагато більше, щоб ви були впевнені в тому, які є можливості нашого підручника, обох підручників і для 5-го, і для 6-го класу, які є у вас можливості для вдосконалення, урізноманітнення вашої методики. Далі мені б хотілося, щоб ви звернули увагу і були впевнені в тому, що у вас є достатньо умінь, які дозволяють вам організувати різні форми роботи з підручником у поєднанні з іншими джерелами знань. Ну і, звісно, мені б хотілося, щоб ви ще раз упевнились, тому що цей підручник дає багато можливостей для цікавого викладання курсу, і це стане вам в нагоді, коли ви це розпочнете або будете продовжувати, щоб ви були впевнені в тому, що обрали саме той підручник, який вам був потрібен. Отже, почнемо говорити з того, що всім власно відомо. Отже, сучасний підручник, він не лише для учнів. Підручник для учнів – це цікава книжка, яка дозволяє їм не лише ознайомитись з матеріалом, який підлягає засвоєнню, а й організувати своє навчання за допомогою відповідного апарату засвоєння. Це для книга для вчителя своєрідний методичний посібник, який знаходиться всередині підручника, і ми про це будемо говорити найбільше. І цей посібник дозволяє організувати специфічну модель освітнього процесу і складає основу вашої методичної системи, яка може бути максимально ефективною, якщо ви використаєте повністю потенціал підручника. Ну і нарешті підручник – це для батьків, бо таким чином вони можуть ознайомитись з тим, що вивчає дитина, в якому обсязі вона це вивчає, які завдання виконує, що потрібно для того, щоб говорити впевнено про засвоєння матеріалу дитиною і про підвищення рівні її просування в матеріалі. Отже, ми минулого разу говорили про те, що підручник реально повторює і реалізує модельну програму. Але в програмі, як ви пам'ятаєте, у нас є матеріал розміщений за розділами і очікувані результати до розділу. Ми з вами вже говорили, що календарно-тематичне планування, яке додається в цифровому додатку до підручника, вже зроблено за окремими уроками. І там для кожного уроку сформульовані приблизні очікувані результати. Звісно, що це на розсуд авторів підручника, які для вас сформулювали ці результати, щоб вам було зрозуміло, які можливості надає підручник, який є його потенціал саме цього параграфа, саме цього уроку. Отже, кожна тема уроку подана в календарно-тематичному плануванні, вона саме таким чином подана підручнику, щоб оці результати, які тут у нас з вами прописані, щоб їх можна було досягти. Отже, на цій основі, на основі
того, яким чином побудований підручник, таким же ж чином у нас з вами і побудовано методичний апарат підручника. Він заснований на проєктуванні так званого трьохетапного компетентнісно-орієнтованого підручника уроку. Тобто структура і вміст діяльності підручнику, він побудований у відповідності до технології компетентнісно-орієнтованого підручника, і структура підручника, вона теж орієнтована саме на це. Отже, пригадаємо, що у нас з вами є кілька складників Почнемо з того, що календарне тематичне планування дозволяє проєктувати урок, і проєктування уроку, воно визначає проєктування параграфу підручнику за технологією так званого трьохетапного або компетентнісно-орієнтованого уроку. Саме на таку технологію і орієнтований наш з вами підручник, як 5-го, так і 6-го класу. Отже, що таке компетентнісно-орієнтований трьохетапний або трьохчасний урок? Згадаємо. Ми з вами про це говорили неодноразово, і ви, я впевнена, про це знаєте багато. Почнемо з того, що календарне тематичне планування – воно складає лише основу для проєктування уроку. Той урок, про який йдеться, який ми вважаємо найбільш доречним в 5-6 класі, це трьохетапний або трьохчасний компетентно-орієнтований урок, який має певну технологію. Я думаю, що багато кому з вас ця технологія добре відома. І ця технологія – вона складає основу структури підручника. І для того, щоб ми могли з вами про це поговорити, ми звернемось зараз дуже коротко до цієї технології. Отже, вона складається з трьох основних частин. Перша частина – це вступна частина уроку, яка містить актуалізацію, мотивацію, повідомлення вчителям теми та очікуваних результатів уроку – і за часом це 7-10% часу уроку. Це може бути від 3 до 10 хвилин в реальному часі уроку, в залежності від того, яка у нас з вами вступна частина, але пам'ятаючи про те, що це вступна частина, і всі завдання уроку, вони ще попереду. Основна частина, тому і називається основною, що саме тут досягаються ці результати уроку, які ми з вами запланували. Вони досягаються за рахунок двох основних складників. Це первинне сприйняття, тобто ми маємо якимось чином подати учням нову інформацію. Це може бути різними шляхами і за допомогою різних джерел. Ми про це будемо з вами говорити дуже багато, як в цій лекції, так і в інших наших темах. І плюс осмислення матеріалу. Бо коли учні перший раз прослухали або сприйняли візуально відеоматеріали, це недостатньо для того, щоб це вклалося, так би мовити, в їхню голову. Вони мають осмислити, тобто спрямувати свою мисленеву діяльність на те, щоб знайти в цьому матеріалі власні смисли, власну логіку, власне розуміння. І тому ця основна частина ще й називається конструювання учнями знань, умінь, ставлень і смислів. Тобто це їхня самостійна робота, це їхній труд, активна праця над тим, що засвоюється. І, відповідно, за часом це 75% часу уроку від 20 до 35, іноді навіть хвилин.
залежності від можливостей наших, від складу нашого класу і інших чинників. Ну і нарешті підсумкова частина уроку, без якої урок не може бути завершений. І тут є теж декілька завдань. Узагальнення засвоєного, рефлексія ходу і результатів уроку, оцінювання, самооцінювання. Так чи інакше, ми маємо підвести підсумки уроку. Вони можуть бути в різній послідовності, ці підчастини, підетапи кожної з частин уроку. Вони можуть бути різними за часом, але в цілому це до 15% часу уроку. Бачите, навіть більше, ніж вступна частина. Тому ми маємо весь час пам'ятати про технологію урока. Лише таким чином, за психологічними особливостями засвоєння нового матеріалу, засвоєння інформації і процесу пізнання побудований урок, тільки такий урок може бути ефективним. Отже, підручник дає нам можливість, так би мовити, здійснити, реалізувати цей урок. Подивимось, чому саме так ми будуємо цей урок. Ви бачите, перед нами дорога, і це безкінечний, неперервний процес пізнання учнями нової інформації, як в школі, так і поза нею, як людини в своєму житті. Яким чином людина може сприйняти інформацію? Перше, коли ми стикаємось з новою інформацією, з якимось новим для нас чимось, новим явищем або новим процесом, перше, ми починаємо згадувати, що ми вже про це знаємо. І спираючись на те, що ми про це знаємо, ми починаємо знайомитись з тим, що перед нами. Завжди це обов'язково ми маємо спиратись на фундамент того, що ми вже знаємо, тому що чим більше ми пригадаємо, чим більше таких основ, якихось можливого підґрунтя, можливого фундаменту для того, щоб нове засвоювати, чим більше у нас є основ для цього, тим легше і простіше буде сприйняти новий матеріал. Після того, як ми пригадали, далі ми починаємо знайомитись, які є факти і що про це відомо. Міркування в документах, міркування в якихось візуальних джерелах. Тобто це думки інших людей. І завжди в новій інформації є два складники – факти і міркування про них. Отже, ми знайомимось з новим матеріалом. Після того, як ми познайомились з ним, так чи інакше ми переходимо до третього етапу. Що я думаю про ці факти і інтерпретації цих фактів? Як я їх розумію? Чи достатньо мені було цих фактів і тих міркувань, з якими я познайомилась? Що мені, можливо, ще потрібно для того, щоб скласти свою власну думку, своє власне розуміння, знайти в цьому свій власний смисл? І лише після того, як це вкладається в мене в голові, я можу сказати, оцінити, чи є ця інформація новою, чи є вона важливою для мене, чи хочу я рухатись в цьому напрямі, що я тепер про це знаю і що я про це тепер думаю. Тобто я можу переходити на рівень підсумку і рефлексії. От саме цей шлях ми проходимо з учнями на кожному уроці. І якщо ми якісно, зупиняючись на кожної з цих частинок, провели учнів від початку до кінця, ми можемо розраховувати на той чи інший рівень досягнення ними навчальних результатів. Отже, відповідно, коли ми говоримо про проєктування уроку, це означає, що перше, що ми маємо зробити, це спланувати очікувані результати уроку. Це визначає як стрижень, яким чином ми з вами йдемо.
що у нас на початку і що ми хочемо побачити в кінці, що ми будемо з вами перевіряти. Далі ми плануємо з вами вступну частину форми, методи і засоби організації діяльності учнів у вступній частині. Потім, відповідно, основна частина, форми, методи і засоби роботи, і підсумкова частина, форми, методи і засоби роботи. Отже, проєктуючи урок, ми беремо з вами підручник і дивимося, які є можливості для того, щоб реалізувати кожну з цих частин. Подивимось з вами і ми, що пропонує нам підручник. Звісно, що підручники, ми з вами про це говорили вже минулого разу, він є складним комплексом, в якому інформація подається через текст, і текст є основний, тобто авторський, додатковий, тобто документи, і пояснювальний. Це посилання різного роду, пояснення до візуальних джерел, пояснення до документів, якісь біографії, додаткові відомості. Він називається пояснювальний. Звісно, основну частину складає саме основний авторський текст, який викладає програмовий матеріал. Крім того, там є позатекстові компоненти, ілюстрації, завдання і різноманітні речі, які називаються апарат орієнтування, нумерація сторінок, зміст підручника і так далі. Крім того, є так звані допоміжні компоненти. В сучасному підручнику вони є обов'язково. І це колонтитули перед розділами, це таблиці на форзаці, додатки до підручника. У нас є цілий цифровий додаток з відео і так далі. Ну і звісно, коли ви берете в руки той чи інший підручник, ви можете подивитися, що незважаючи на програмний матеріал, характерним є вільний авторський спосіб розташування цих структурних компонентів, які є в будь-якому підручнику, ну і порядок тих компонентів, увага до них і посилення одного чи іншого компоненту. Це вже на розсуд авторів. Цим, власне, і відрізняється один підручник від іншого. Отже, плануючи трьохетапний, трьохчасний урок, ви можете подивитись на те, яким чином у нас з вами може допомогти нам підручник. Отже, вступна частина уроку. Кожен з наших уроків починається двома завданнями. Перше завдання обговоріть в класі. Бачите, отут є навіть у нас з вами не лише завдання, а ще і ілюстрація до нього. Іноді це просто завдання, іноді воно супроводжується ілюстрацією, але його завдання є якраз актуалізація. Назвіть зображення, поміркуйте, як знання про ці предмети допоможуть вам, можуть вам стати у пригоді на уроці, присвяченому історичним картам. Тема наша – як карти розповідають про минуле і сьогодення. Отже, на початку ми з'ясовуємо, що вони знають про карти, де вони з ним стикались, що глобус – це певний різновид картографічного матеріалу, що таке сторони світу, що таке компас і так далі. Отже, все, що вони знають про це з початкової школи, ми збираємо тут, в цьому компоненті уроку. Подивимось на інший урок. І знову ми бачимо таке саме завдання обговоріть у класі. І ми бачимо відповідну ілюстрацію. І тут відбувається актуалізація опорних знань. Що таке актуалізація? Позбавлення в пам'яті учнів тих знань, які є опорними, фундаментом, підґрунтям для цього уроку. І друге завдання завжди є вступне, воно є до початку першого пункту, коли переходить до первинного сприйняття матеріалу. Це завдання досліди, і воно є специфічним на початку уроку. Воно є місточком між завданням на актуалізацію і завданням на осмислення матеріалу. Воно, так би мовити, закладає певні орієнтири для учнів. От зараз ми з вами знаходимося в точці А,
А нам треба потрапити в точку Б. І давайте спробуємо перекинути цей місточок. Вони дуже часто пов'язані з певними передбаченнями, з певними гіпотезами. Як завдання на актуалізацію, так і завдання дослідити в даному випадку, завдання мотивуюче, продовжуючи актуалізацію і переходячи на мотивацію, бо ми з вами знаємо це, а тепер ми будемо вивчати оце, і в кінці уроку подивимось, чи були ми з вами праві, є завданнями, які не оцінюються. Мало того, якщо на заданні на актуалізацію ви можете м'яко виправити якісь хибні думки, а можете навіть і не виправляти, для того, щоб потім наприкінці уроку повернутись і пригадати з учнями, і хай вони знайдуть свої неточності і помилки. І ні в якому разі вже завдання досліди не може бути перевірено. Ми просто фіксуємо всі їхні передбачення, всі їхні думки, а потім обговорюємо це наприкінці уроку для того, щоб вони більше занурились в матеріал, щоб вони самі осмислили, де вони були неправі і що вони допустили. Отже, вступна частина. Ми з вами сказали, що вона складається з двох складників. Перший – це актуалізація. Зазвичай це обговорення 3-5 хвилин. Бачите, тут є методи обговорення в загальному колі, голосування з якоїсь точки зору на основі відомих знань, мікрофон, всі знають, що таке уявний мікрофон, інтерв'ю, коли хтось з учнів або в парах беруть одне одного відповіді на питання, чи обговорення в парах. Всі методи дуже короткі і дуже прості, бо це додатковий компонент уроку. Ще раз нагадую, він стоїть під рубрикою «Обговоріть в класі». Що ви знаєте про сучасний Єгипет? Наведіть кілька слів, що стосуються цієї країни або пов'язують ваше уявлення з цією країною. Тобто ми маємо, перш ніж ми почнемо говорити про Єгипет, ми маємо актуалізувати те, що знають. Багато учнів, можливо, були в Єгипті, точно всі бачили картинки пірамід або інших якихось пам'яток Єгипта, наприклад, золота маска Тутанхамона є дуже відомою пам'яткою, або інші, і про пустелю, і про верблюдів. Можливо, у учнів є певні уявлення, які треба зібрати для того, щоб виключити можливість під час того, як ви почнете новий матеріал, щоб він згадав, о, я це знаю, і вже виключився, і далі він не слухає. Спочатку збираємо це все, дякуємо, складаємо це в кошик, і поступово з цього кошику ці елементи розглядаємо під час уроку. Далі у вступній частині у нас є мотивація, як ми з вами сказали. Що з мотивацією? Від 3 до 7 хвилин ми пам'ятаємо, що це завдання досліди, і час на виконання залежить від того, якої складності завдання. Іноді воно може бути достатньо складним і вже складає частину нового матеріалу уроку. Ну, наприклад, отут. Розглянь карту, які переваги, на твою думку, природних умов Фінікії у порівнянні з давнім Єгиптом і дворіччям. Тобто, вони вже знають, що таке природні умови, вони знають їх на прикладі давнього Єгипта, на прикладі дворіччя. І тепер вони порівнюють. І ми вже в тексті підручника не будемо описувати ґрунтовно природні умови, а опишемо тільки те, на що треба звернути увагу. Отже, такі завдання, вони зазвичай супроводжуються або документом, або картою, або ілюстрацією. І ми маємо з вами перекинути ще раз місточок між тим, що учні знають, і тим, що вони будуть, над чим вони далі будуть працювати. І методи, знову-таки, робота в парах. Ми не проводимо тут дискусії, ми не проводимо тут роботи в групах, бо це потребує ґрунтовного завдання. Тут завдання достатньо легкі, і вони можуть бути виконані індивідуально,
бо є джерела, можуть бути шляхом обговорення в загальному колі, але ми обов'язково маємо обговорити результати того, що вони зроблять, або зроблені в парах. І знову-таки, ще раз, ми не виправляємо тут помилки учнів, ми можемо на цьому закцентувати, просто сказати, що тут були неточності, запам'ятайте те, що ви сказали, і потім ми з вами до цього повернемось. Основна частина уроку, так? І тут ми з вами говорили, що тут дві підчастини, підетапи: первинне сприйняття і осмислення матеріалу. Подивимось знову-таки, яким чином це подано у нас з вами в нашому підручнику. Отже, у нас з вами є завдання «Поміркуйте». І це завдання «Поміркуйте» – це завдання до тексту. Первинне сприйняття, оскільки перед нами підручник, передбачає читання тексту. Але читання не може бути сліпим, воно має бути таким, щоб учень виконував якесь завдання в процесі читання. Про це нижче. І далі друге завдання завжди є завдання досліди, яке виконується після опрацювання тексту. І це завдання досліди якраз і є заданням на осмислення матеріалу. Далі ми можемо дочитати текст і виконати ще одне завдання досліди. Знову-таки новий пункт. Ось у нас з вами починається завдання до роботи з текстом. Третій пункт і завдання до роботи з текстом. Отже, завжди первинне сприйняття – це читання тексту, і потім є обов'язкове завдання на осмислення матеріалу. Дивимось далі, що у нас, яким чином ми працюємо з нашою основною частиною. Отже, первинне сприйняття, якщо ми користуємось як основним джерелом текстом підручника, це завжди осмислене читання тексту. Воно має зайняти всього це означає на всі три пункти підручника до 15 хвилин. Яким чином воно має бути грамотно, технологічно побудовано? Спочатку ми маємо підготувати учнів для читання. І така підготовка – це інструкція щодо способу читання і аналізу тексту. Бо читання не може бути сліпим, воно має бути осмисленим. Ми читаємо і зразу аналізуємо, читаємо і синтезуємо, читаємо і ставимо запитання, читаємо і узагальнюємо у вигляді якогось речення. Читаємо і визначаємо опорні слова, тобто аналізуємо, синтезуємо, узагальнюємо, порівнюємо, і все це робимо в процесі читання. Тільки таке читання, воно працює, бо бездумне читання не дає ніякого ефекту. Далі, після того, як інструкція отримана, вона є в підручнику у нас з вами, да? Після цього йде, власно, процес читання. Тут названі основні, найбільш поширені способи читання в 5-6 класі. Особливо п'ятому це читання ланцюжком, бо учні погано читають. Читання в парах обов'язково вголос, бо є частина учнів, які є аудіалами, і для яких читання вголос дуже допомагає сприйняттю матеріалу. Індивідуальне читання, і краще хай вони погодять і читають вголос. І коментоване читання по черзі. Коментоване читання – це означає, що читається якийсь фрагмент, і після цього учень робить якийсь коментар відповідно до інструкції щодо способу читання і аналізу тексту. І після цього у нас йде виконання і перевірка завдання «Поміркуйте», і тільки після цього виконання завдання «Досліди». Отже, три. Ще раз повторюю, осмислене читання складається з трьох складників: інструкція, власно процес читання і обговорення.
Дивимось, як це виглядає у підручнику. Завдання, поміркуйте, це інструкція про спосіб виконання завдання. Процес читання і виконання завдання – це текст. І після нього є обговорення результатів виконання завдань. І так по кожному пункту параграфа. Зверніть увагу, весь текст – це 3-4 абзаци. Тексти дуже короткі. І це для 5-6 класу абсолютно доречно, оскільки відповідає віковим особливостям учнів на адаптаційному рівні навчання. Тому це абсолютно посильно організувати саме такий процес читання. Зверніть увагу, щоб ви навчили учнів, привчили їх читати осмислено, бо інструкція означає мету читання. Не можна читати про всяк випадок. Читати треба з певною метою. І тоді це поняття мети, воно буде звичним, і ми будемо готувати з них грамотних читачів. Далі відбувається осмислення. Тобто доповнення інформації іншими джерелами для того, щоб укласти її в голові учнів. І це завдання досліди. Зазвичай воно доповнюється якимись іншими джерелами знань. Найчастіше це візуальні джерела, от як на цьому прикладі. Порівняє культові споруди індійців з давньоєгипетськими храмами, чим, на твою думку, можна пояснити відмінності між спорудами. Тобто, не лише новий матеріал, як зображували Будду індійці, які його якості вони підкреслювали, бо попередній пункт був саме про буддізм, а й про укладання матеріалу в зв'язку з тим, що було вивчено раніше. Це дуже важливо вкласти матеріал в попередній ґрунт, який в учнів уже є. Методи цього етапу – робота в парах. Отут може бути робота в малих групах. В залежності від того, як ви плануєте це завдання, бо є достатньо складні завдання, їх може бути кілька, і тут можна організувати роботу в малих групах або з одним завданням, або розбити його на кілька частин і об'єднати учнів у групи, дати їм частину завдання. Є нескладні завдання, які можуть бути виконані індивідуально з аналізу поданих джерел. Ну і, звісно, обов'язково обговорення результатів виконання завдання в загальному колі. Для того, щоб всі учні, ті, хто зміг виконати завдання, і ті, хто, можливо, сумнівається, у кого це вийшло краще, у кого це вийшло не дуже, вони мають обмінятись, обговорити і таким чином підвищити загальний рівень обізнаності всіх учнів. Підсумкова частина уроку, ми про це говорили, тут кілька завдань – систематизація, узагальнення, рефлексія, самооцінювання і оцінювання. І рефлексія, самооцінювання і оцінювання, вони є дуже важливими з погляду на формувальне оцінювання, яке є тепер важливим складником процесу навчання в 5-6 класі. У нас буде з вами спеціальна тема, з якою, де ми будемо ґрунтовно з цим знайомитись. Отже, дивіться, узагальнення і систематизація, і тут є такий інструментик в нашому підручнику, як перевір себе. Далі у нас є завдання під QR-кодом. Оце завдання додаткові, де ви можете, я вже говорила минулого разу, що це завдання робочі аркуші, робочі зошити, які ви можете замінити якісь завдання на осмислення матеріалу в уроці, а можете дати додаткові завдання. І там є, до речі, і завдання на систематизацію загальнення. Ну і завдання на рефлексію самооцінювання. Ви можете знайти отакі таблички або завдання в цій частині. Ну і, звісно, а ще ти можеш, це домашнє завдання, яке дається на вибір
вчителя або на вибір учня. Ви можете запропонувати, воно не повторює підручник, але для того, щоб виконати таке завдання, учню треба, звісно, звернутися до підручника ще і ще раз, можливо, знайти якусь інформацію, можливо, осмислити, можливо, дати відповіді на попередні питання, але лише потім можна виконати таке завдання. Вони всі перетворюючі або творчі. Далі подивимось дуже коротко на кожен із складників підсумкової частини. Отже, систематизація узагальнення нової інформації. Іноді це може бути до 10 хвилин. Особливо на спареному уроці ми можемо це відкласти на кінець другого уроку і там вже точно поговорити глибоко про ту чи іншу інформацію, використовуючи питання «Перевір себе», питання першої групи, які у нас з вами до рисочки, це питання на відтворення або вибіркове відтворення, і питання другої групи, які подані курсивом, це питання більш складні, які є відкритими і вимагають обов'язкового обговорення, бо тут будуть різні думки. Методи, які в цій частині уроку є, це короткі та розгорнуті індивідуальні відповіді на обране вчителем запитання. Запитання ще раз повторюю тут, і є запитання, які можна взяти із зошита. Обговорення у загальному колі відкритих запитань, виділених курсивом. Тобто, це може бути зовсім коротко, якщо протягом уроку ви упевнились, що виконуючи завдання на осмислення учні засвоїли матеріал, може бути більше, довше, якщо у вас є в цьому сумніви. З цього ви можете починати наступний урок і так далі, на ваш власний розсуд. Але якщо ви не встигли це зробити, тоді зверніть увагу учнів і запропонуйте їм подумати над цими запитаннями і обов'язково дати відповідь от на ці прості запитання, відтворюючі запитання, бо це буде означати, що вони уважно прочитали матеріал. Далі ми з вами говоримо про другий складник підсумкової частини, який часто викликає у вчителів більш серйозні ускладнення. Для того, щоб виконати завдання підсумкової частини, ми пропонуємо вам скористатись зошитом оцінювання. Там є завдання різноманітні, які треба виконати. Ну, от, наприклад, тут. Бачите, це називається сходинки успіху «Знаю, вмію». І тут перелічено, що він знає і що він вміє, і він обирає і розташовує себе на цих сходах і розповідає про це. Це може бути аркуш оцінювання, твердження і бали, бо ми вже переходимо особливо в шостому класі на бальну систему, і щоб учнів закріпити це і навчити їх самооцінці, бо з тими уміннями не народжуються, вони формуються. Ми маємо використовувати отакі таблички. Вони теж є в зошиті з оцінювання. Оцінювання вчителям – це зворотній зв'язок. От тут у вас написано обговорення в загальному колі, прийоми рефлексії, спеціальні прийоми рефлексії. Це, наприклад, сходинки успіху, острови, пальчики, я думаю, що ви знаєте їх навіть більше, ніж я можу зараз перерахувати. А якщо ні, то ми з вами будемо про це говорити на спеціальній лекції з оцінювання. Але тут є така річ, як зворотній зв'язок вчителя. В формувальному оцінюванні це дуже важливий інструмент. Я бачила сьогодні на уроці, як ви. Мені здалося, що ви. Мені б хотілося, щоб в майбутньому ви. Я слідкувала за тобою, Павло, і я би хотіла, щоб ти
приділив увагу тому і тому. І оце і є інструмент оцінювання. Це і є інструмент фіксації руху і поступу кожного учня, який є найважливішим складником саме формувального оцінювання. Зверніть на це увагу. І це не потребує великого часу, бо оце є основою для ваших якихось міркувань щодо оцінювання учнів і того розвитку їхніх умінь. Крім того, ви слідкуєте за ними, коли вони виконують ті чи інші завдання. Тобто у вас буде матеріал для оцінювання. Але для них фіксація того, що ви говорите, це дуже важливо. Це дозволяє їм рухатись в матеріалі і бути впевненими в тому, що вони просуваються вперед. Ну і крім того, у підручнику є допоміжні компоненти, про які ми говорили з вами на початку. Це зміст, це дозволяє дуже швидко орієнтуватись у підручнику. Це рубрики, обговоріть в класі, поміркуйте, досліди. Це так званий форзац, на ньому, ну, це стосується, звісно, там, де обкладинка у нас з вами чиста, вона буде тоді, коли у вас буде паперовий підручник. Це є спеціальні позначки, які дозволяють орієнтуватись, який це параграф, яка це сторінка. Нашим завданням є з вами побудувати процес навчання так, щоб вони дуже легко орієнтувались. Не треба казати, шукайте в підручнику. Відкрити підручник, сторінка така-то, абзац такий-то, будь ласка, подивіться. На цьому варто економити час. І тоді ваш такий діловий настрій, ваша зосередженість, сконцентрованість на завданнях, вона є такою, на яку учні звертають увагу. Якщо ви створюєте їм якісь ускладнення на пустому місці, то це не на користь справи. І саме для цього в підручнику є всі ці допоміжні компоненти. От таким чином ми з вами поговорили про те, як використовувати підручник, що є в підручнику для організації щоденної роботи в класі, чим він може вам допомогти, яким чином реалізувати всі його можливості і як навчити учнів реалізовувати всі можливості навчальної книги. Будь ласка, у вас буде, як завжди, додаткове завдання. Як завжди, у вас буде можливість ознайомитись в процесі самостійної роботи з додатковими матеріалами. І, як завжди, у вас буде можливість виконати контрольне завдання. Я сподіваюся, воно зовсім не складне. І це буде завершувати вашу роботу над цією темою. На все добре!